Пропозиція України по Криму на сьогодні є сильною. Про це заявив президент Володимир Зеленський у спілкуванні з українськими журналістами. Він наголосив, що пропозиція нашої делегації у перемовинах про розв'язання питання окупованого півострова упродовж 10-15 років є актуальною саме зараз, але ситуація змінюється. До всього мало ймовірно, що Москва на це погодиться, додав Зеленський. Я вважаю, що це рішення непогане, але я вважаю це зараз. Також важливо, щоб ви зрозуміли, про що я. Що я думаю зараз, і що я буду думати завтра, і що ми робили вчора, це можуть бути абсолютно різні речі. Це не значить, що ми не виконуємо свої обов'язки або домовленості. Просто на сьогодні, якщо б сьогодні були домовленості по Криму такі, я вважаю, що це перемога України. Тому я і говорю, що з Кримом питання, незважаючи на те, що всі до цієї війни завжди говорили, ну з Донбасом якось ми там, а от Крим це на віки і тощо. Дуже складне питання. Я вважаю, що найскладніше – це Донбас. Зберегти усі українські землі – принципова річ, зауважив Зеленський. Але найскладніше буде відвоювати Донбас. Він наголосив, що якщо прямо зараз без стратегії піти у наступ, це може коштувати до 50 тисяч життів найдосвідченіших воїнів. Нашій державі потрібна міцна армія. І якщо ми хочемо найпотужніших, найдосвідчених людей втратити через те, що я зараз хочу, ми повинні зрозуміти, що до нас повернуться і вже не за 2-3 роки, а повернуться в той же місяць. Во всі інші позиції і во всі знову бучі. Це не іграшки. Всі військові про це знають, всі військові про це думають. Зеленський вважає, що після різанини в Бучі вести перемовини з Росією буде значно важче. Також не виключає, що зустрічі з Путіним так і не буде. Водночас глава держави заявив, що Україна і сама шукатиме і каратиме винних у масових злочинах. Є наша справа внутрішня, про яку ви сказали. Внутрішня справа до цих злочинців, які катували наших людей. Всіх видів, які ми бачимо, ми починаємо збирати цю інформацію, будемо шукати всіх цих людей. Є люди, які дуже хочуть знайти тих злочинців, про яких ви говорите. І я думаю, що ми знайдемо правильний формат. І якщо закон не буде вирішувати це питання міжнародне, то український закон буде знаходити вихід з цієї складної ситуації, з цієї трагедії. Зеленський зауважив, що з кожним днем накопичується усе більший гнів на ворога. Але це надихає, як і віра у перемогу. То, що гнів надихає, ненависть надихає. Кажуть, що не можна, щоб у людини було таке відчуття, особливо віруючі люди. Нехай пробачать, я живу цим. Маємо на це право. Да. Все це є точно, ну і велика віра в перемогу. Велика віра, що ми їх розірвемо.